На листе бумаги она рисовала молодому лейтенанту расположение немцев, а потом зачем-то написала еще и свой адрес. Так, у 42-му Ганна Гусько... Осінь 43-го. Радянська армія форсує Дніпро та звільняє Київ від німців. Однак переправити війська на правий берег неможливо, адже всі мости знищені. Провести технічну розвідку доручають військовим інженерам мостовідновлювального загону, яким командував 33-річний інженер-підполковник Ісаак Беренбойм. Ось так згадував 20 років тому ті події його колишній підлеглий, один з останніх тоді живих ветеранів мостозагону Самоїл Ямпольський. Наша перша задача була определити можливість, можна ли встановити розрушений мост, чи потрібно будувати новий. Мости були настільки ісковерканы і зарушені, що командуванням, після докладу тих розвідок, нескольких, було прийнято рішення построїти в Києві низководний мост через ріку Дніпро. Довжина майбутнього мосту більше кілометра. Завдання будівельникам по силі. Однак військова рада фронту вимагає побудувати міст усього за 20 днів. Строк нереальний. Проте військові інженери виклик приймають. Міст буде. Дніпро закипів. Одночасно на будівництво мосту вийшло понад 2,5 тисячі бійців та командирів. І вже на третій день над річкою височують ряди 5-метрових паль. Тим часом німці на правому березі кидають танки на виснажені війська, що відрізані Дніпром. А на міст, що будується, сотні бомбардувальників. Німці прекрасно розуміли, що це строїться. І самі ожесточені бомбіжки були от тут, в Києві. Нас непрерывно бомбили. В одну ночь даже сбили 13 самолетов. У нас много людей погибло. А больше всего у нас погибло народу в Киеве. У нас даже на двух кладбищах, на Печерском и на этом, на военном, имеются братские могилы. Люди гинули под бомбами, на їхнє місце ставали нові. А разом із бійцями на будівництві постійно перебував і їхній командир. Ісааку Беренбойму щастило. Жодний осколок його не зачепив. Однак сам він себе не шкодував. Він працював разом з людьми в такому ж абсолютному режимі. Абсолютно. Він собі поблажки ніякі не давав. Тому вони старалися працювати так, як ні на одній другій роботі не могли б працювати. Вони спали по 2-3 часа, зміняли один другого. Один відпочиває, другий працює. За добу зводили понад 80 метрів мосту. То був абсолютний рекорд Другої світової війни. І це при тому, що після кожного бомбардування доводилося ремонтувати знищені вибухами ділянки. Зрештою, цей міст збудували за 13 днів. Однак загинуло понад 4 десятки бійців та командирів. Але разом з тим врятовано десятки тисяч солдатів, що тримали оборону на правому березі річки. Уже 20 листопада 43-го року, на тиждень раніше наказу, через Дніпро вирушили перші ешелони. Вони зробили за 13 днів, це було взагалі феноменально. Тому у мене десь була правительственна навіть телеграма, которая благодарит их за то, что они построили за 13 дней и могли войска двинуться вперед для того, чтобы освободить дальше Украину. Командира мостозагону номер 2 Ісаака Беренбойма нагородили золотою зіркою Героя соціалістичної праці та орденом Леніна. А загін та батальйони, що будували міст, отримали почесні назви київських. Ось вони. Герої, про яких сьогодні майже не пам'ятають. Це все, що залишилося від музею історії мостозагону номер 2. Альбоми, прилади, нагороди. Ще є старі фото, вирізки з газет, копії наказів, які дбайливо зберігає донька колишнього командира Галини Ісааківна Беренбойм. А посеред Дніпра, біля нового Дарницького залізничного автомобільного мосту, досі лишається, як пам'ятник, шматок опори. Так званий бик. Саме тут, восени 43-го, люди ціною десятків життів зробили неймовірне. Поруч із історичним місцем сьогодні розташований сам мостобудівний загін номер 2 і вулиця імені його колишнього командира. Свято Перемоги. Сьогодні на київській вулиці Ісаака Беренбойма тихо. Біля стели героїв війни гуляють мами з дітками. Вже третє покоління мостобудівників, яке не знає війни.
чутно лише, як проїжджають потяги та машини новим мостом. Прямо над тим місцем, де 71 рік тому йшли на захід ешелони визволяти Україну.